Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І далі коротко про головне. 25 кримських сосни сьогодні висадили в парку ліски, вартість яких понад 40 тисяч гривень. У рамках всеукраїнського проєкту «Do Like Olympians» вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Україна» зустрілись із олімпійською спортсменкою Оленою Федоровою. Тож, про ці та інші події більш докладно. Зранку акцію протесту автомобілісти влаштували біля Міністерства інфраструктури на проспекті Перемоги в Києві. Під відомство з'їхалися власники автівок на євро-номерах і майже 200 водіїв автобусів. Таку цифру озвучив голова Асоціації перевізників України Валентин Демчук. Вимагали, зокрема, звільнити голову Укртрансбезпеки Михайла Ноняка і ухвалити з правками законопроекти, які знижують акциз на розмитнення автомобілів. Ну, вони чіпляються, тому що їм указівка йде із зверха, від пана Ноняка. І це вже не один рік. Вже хто знає, що вони хочуть у нас і провіряти. Вже вони знають у кожного, в кого є ліцензії, в кого немає ліцензії, в кого писали штрафи, кому не писали штрафи. До учасників акції вийшов очільник міністерства Володимир Омелян. Пообіцяв передати вимоги мітингарів у Кабмін. Я вже звертався не раз до Кабміну щодо відставки пана Ноняка. На жаль, це запитання не було підтримано. Сьогодні я звернуся повторно. Є певна процедура, яку треба буде дотримати, тому я думаю, що сьогодні, можливо, винесено буде рішення, але звернення з мого боку буде. Наразі журналісти новин на першому намагаються додзвонитися голові Укртрансбезпеки Михайлу Ноняку, аби дізнатись його позицію. І ми продовжуємо наш випуск. Сьогодні на території парку Ліски висадили 25 кримські сосни. Хто був ініціатором та за які кошти відбувались роботи – далі. Сьогодні в парку Ліски висаджують сосни, вартість яких понад 40 тисяч гривень. Це гроші комунального підприємства «Миколаївські парки». Додатково оплатили роботу працівників і фрахтавтівки, на які привезли чорнозем та пісок. 20 років в парку не облагороджували територію. Підприємство пішло на тендер. І завдяки цьому, ті гроші, які ми заробили, ми вирішили нарешті висадити сосни. Люди дуже просили, і ми дуже хотіли, і ми нарешті назбирали. І ось зараз своїми зусиллями вирішили висадити сосни. Сосни закупали у Зеленгоспі. Дерева завишки від 2 до 2,5 метрів. Їх викопували спеціально із комом землі. Спочатку сипали глину для того, аби не пропускало вологу. Після глини сипали чорнозем для того, щоб сосни були привезені із чорноземом спеціальним. 70% чорнозему і до 30% зверху звичайного білого піску. Тому що тут такий самий пісок – білий і чорний. Сосна має простояти від 30 до 40 років. Якщо тля, короїд, якщо вони будуть, то ми будемо додавати сюди гербіцид і робити упрось, якщо в цьому буде необхідність. Вони всередині липня і до серпня вони можуть з'являтися в таких місцях, можуть їх трохи під'їдати. Віктор Заболотний живе на Намиві. Часто із сім'єю гуляє у парку Ліски. Говорить, у захваті від акції. Моєму синові 3 роки. Майже щодня ми гуляємо тут, у парку. Та і народився я на Намиві. Сам тут з 5 років бігав. Тому я вважаю, так і повинно бути. Дуже прекрасна акція, так би мовити, саджають, облагороджують, омолоджують. Дякувати Богу, не ламають, а будують. Дай Бог, аби воно стояло і все було добре. Взяти участь у акції запрошували містян, але ніхто не долучився. Співробітники комунального підприємства говорять, згодом продовжать облагороджувати територію парку. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках всеукраїнського проєкту «Do Like Olympians» вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Україна» зустрілись із олімпійською спортсменкою Оленою Федоровою. Чемпіонат міра, взрослий, Канада. Медалька с чемпионата Европы в Германии. Это слоник с медалькой.
Свої нагороди дітям показує Олена Федорова. Дівчина займається стрибками у воду, призерка чемпіонатів світу та Європи, учасниця 4 Олімпійських ігор. Мені дуже подобалось, так як у діток загорілись очі. Мені дуже сподобалось те, як у діток загорілися очі, оскільки, можливо, якийсь стимул я їм дала у спорті, вказала якийсь напрямок. Вони подивились медалі. Я їм розповіла про змагання, що і як. І думаю, що в подальшому дітки будуть прагнути завойовувати якісь медалі та покращувати свої результати. Діти брали участь у розмові та ставили спортсменці запитання. Ну, Зарі, ну давай. Ой, якщо чесно, дуже багато. Навіть не посчитати. Не посчитати, так, дуже багато. Я дізнав, що не треба здаватися, треба йти вперед. І треба ставати спортсменом і призером. Після Олена Федорова організувала для дітей розминку. А на завершення юні спортсмени продемонстрували свої стрибки у воду. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві закінчили реставраційні роботи скульптурної композиції «Мауглі і Багіра». Роботу виконав художник-реставратор Володимир Пахомов. Цьогоріч композиції виповнилось 40 років. «Мауглі та Багіру» встановили перед Миколаївським зоопарком у 1978 році. Про це пише директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемось о 19:00, тож не пропустіть.